В Ужгороді презентували нову техніку для прибирання та обслуговування міста. Секретар міського голови одразу намагався її випробувати. На 11 одиниць сучасної техніки оновився автопарк комунальної служби Ужгорода. Міський бюджет виділив 22,5 мільйона гривень на придбання 9 з них. Ще 2 надійшли гуманітарною допомогою від міста-побратима Дармштадт, що в Німеччині. Зараз у нас триває підготовка до зимового періоду, фактично зараз вже от бачимо, що буде погода мінятися, тому ми активно готуємося до зміни погодних умов. І в нас є можливість, і зараз ви це бачите, закупити комунальну техніку українського виробництва для того, щоб ми могли якісно прибирати наше місто в осінньо-зимовий період. Окрім цього, автопарк поповнився ще рядом новинок. Серед іншого закупили тракторці, якими доглядатимуть за пішохідними маршрутами міста. Вони укомплектовані розкидачами солі, дорожніми щітками та відвалом для чистки снігу. На сьогоднішній момент, на протязі 17 років, тут взагалі ніколи не було ніяких закупівель. От можете подивитись ззаді себе, це стара техніка, котра 70-х, 78-го року тут знаходиться і нею користувалися останні 17 років. Ми на сьогоднішній день отримали 9 одиниць нової техніки. Це 4 маленькі тракторці, це для очищення тротуарів. 2 великі машини, котрі працюють круглорічно. Це 2 фотона. Зимою ми на них цепляємо для чистки снігу, літом ми на них цепляємо бочки, з котрих ми поливаємо місто. Нова спецтехніка має полегшити прибирання міста, адже, окрім всього іншого, вона має компактні розміри та пристосована для вузьких вулиць міста. Додано 2 машинки, два самоскида, якими ми зможемо обслуговувати місто. Якщо ви звернули увагу, вони не є великі, компактні, якраз вони інтегровані для наших вузьких вулиць. Закупили нам екскаватор, новий екскаватор, це дуже зручно, ви ж розумієте, нова техніка, продуктивність у неї більша. Зможемо економити щодо обслуговування та ремонту цієї одиниці, тому що вона поки що на гарантії. У міській раді вважають, вкладені в модернізацію кошти дозволять побачити очевидне покращення вигляду міста, особливо враховуючи те, що, на їхню думку, попередній директор підприємства нехтував своїми обов'язками. Можемо відверто говорити, що було тут там рік тому, і зараз в якому стані є це підприємство. Тобто це підприємство зараз на даний час максимально має підтримку від депутатського корпусу. Той старий керівник, який тут був 30 років працював, він взагалі утік і він навіть не попрощався з колективом, який він працював. Тож, враховуючи підтримку міськради, теперішній директор навряд чи зможе піти по-англійськи з посади. Як би то не було, нова техніка в будь-якому разі залишиться слугувати місту. Проте тут залишаються відкритими й інші потреби в техніці. Нам пообіцяли, що на цьому зупинятись не будуть. Нам ще є потреби в грейдері, каналопромивочних машинах, мулососний автомобіль ми потребуємо. Ну, я думаю, що робота взагалом по місту видна, тому що відновлюються парки, відновлюються сквери, десь здійснюємо нові насадження. Працюємо. Далі оцінку вже дадуть нам жителі міста.